8 та 9 травня Україна відзначає День пам'яті та примирення і День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Восьмий рік поспіль на державному рівні ми послідовно впроваджуємо європейський підхід до пам'яті про Другу світову війну. Традиційне гасло цих пам'ятних днів останні роки було «Пам'ятаємо, перемагаємо». Втім, цього року на державному рівні його дещо змінили. І воно звучить так – перемогли нацистів, переможемо і рашистів. Зокрема, сьогодні президент Володимир Зеленський привітав українців з Днем перемоги над нацизмом. В своїй промові він зазначив, що незабаром в Україні буде 2 дні перемоги. Сьогодні ми відзначаємо День перемоги над нацизмом. І нікому не віддамо ані клаптика своєї історії. Ми пишаємось нашими предками, які разом з іншими народами у складі антигітлерівської коаліції перемогли нацизм. І ми нікому не дамо анексувати цю перемогу, не дамо її привласнити. Наш ворог мріяв, що ми відмовимось відзначати 9 травня і перемогу над нацизмом, щоб слово «денацифікація» отримало шанс. Мільйони українців боролись з нацизмом і пройшли важкий і довгий шлях. Вигнали нацистів з Луганська, вигнали нацистів з Донецька, звільнили від окупантів Херсон, Мелітополь, Бердянськ. Вигнали нацистів з Ялти, Сімферополя, Керчі і усього Криму. Звільнили від нацистів Маріуполь. Вони вигнали нацистів з усієї України, але названі мною міста сьогодні особливо надихають нас, дають віру, що ми точно проженемо окупантів з власної землі. У День перемоги над нацизмом ми боремось за нову перемогу. Шлях до неї важкий, але ми не сумніваємось, що переможемо.